Бадьорого ранку. Новини на ЮА Чернігів в ефірі. Діна Вонг працює для вас. Починаємо інформаційний день на нашому каналі такими новинами. Майже 3 тонни риби випустили вчора у Десну у Чернігові. Це зробили, щоб відновити популяцію риби після розчищення річки та укріплення Золотого берега. Детальніше розкаже Наталія Гоман. В озері на території рибгоспу неводом виловлюють рибу, вивантажують у спеціальні контейнери та везуть до Десни. Товстолебої карпи. Майже 3 тонни цієї риби сьогодні тут, під автомобільним мостом, випустили у Десну. Вирощували її з весни цього року у Чернігів рибгоспі. Ще 7 тонн такої риби випустять у Десну у районі Бобровиці та ТЕЦ. Товстолеба та, будемо так говорити, мелиоратор наших водойомів. Тобто він фільтрує воду, карп, везде обітає у нас. Тобто ця риба вся підходить до нашої кліматичної зони. Останнє зароблення було в 13-му році. За декілька днів риба розійдеться річкою, за тиждень пристосується до нового середовища. Зариблення – це компенсація збитків, завданих під час розчищення Десни та укріплення Золотого берега. Постраждала за розрахунком не риба, а кормова база, тобто бентос і планктон. Проведення будь-яких робіт на землях водного фонду завжди здає збитки рибному господарству, тобто водним біоресурсам. Цим проектом передбачений розділ компенсації за збитки. І компенсації або ж це сплачуються внески до державного бюджету на фонди, на охорону природного середовища, або ж, як ми вирішили, що це буде в даному випадку зариблення річки Десни. Десь біля 10 тонн коропа і товстолоба. Було таке прийнято рішення загалом і замовником, і підрядником, і органами рибоохорони. Вартість 10 тонн риби – 716 тисяч гривень, розповів начальник відділу екології управління житлово-комунального господарства міської ради Роман Гурбик. Дана сума знаходиться в закладена в даних роботах з розчищення русла Десни. Замовником робіт є безпосередньо управління житлово-комунального господарства, а підрядною організацією є ТОВ УТБ «Інженіринг». І воно, в свою чергу, на договірних засадах заключило договірні умови з ПАТ «Чернігівриббгосп». Ще 7 тонн риб випустять у Десну з 3 місць у районі Бобровиці та ТЕЦ протягом тижня. Наталія Гоман, Василь Матвієнко. Новини на ЮА Чернігів. Нашу ранкову студію, якій ми зараз перебуваємо, увечері переобладнають на сценічний майданчик, переберуть диван і стійку новин. Місце звільнять для декораційної театральної постановки «Погляд страху». Режисер Микола Бочук. Театральний проєкт глядачі бачили 1 червня на традиційній сцені у міському палаці культури. Це перша у Чернігові вистава формату пластичного театру. Її фрагменти ви зараз бачите на екранах. Сюжетна лінія вибудована навколо людських страхів та фобій. Йдеться про страх заподіяти біль іншій людині, вийти на сцену, страх темряви чи фізичного контакту. Театральний проєкт – це часткова постановка. У частині сцен актори імпровізуватимуть. Ми зробили на 60%, я це зробив на 60% все, для того, щоб ще 40% вони відбулися саме під час перегляду та під час гри моїх акторів. Для того, щоб у них, була змога, те, що вони не зробили, наприклад, на репетиціях, щоб вони це зробили під час цього показу. Щоб це додає проєкту нашому більш такої живого спілкування, живої такої енергії. І оці 40%, про які казав Коля, це емоції. Це емоції, по-перше, нас, акторів, і це емоції глядачів, які вони отримують, що вони переживають, і що вони відчувають, і що вони знаходять, всі ці сенси, які вони знаходять в нашій постановці. «Погляд страху» – це суміш пластичного театру, співу та поетичного читання. Для глядачів також розіграють декілька провокативних сцен. Кожен зможе розтлумачити їх на власний розсуд. Окремий елемент вистави – це музичний супровід. Для того,
щоб побачити погляд страху на Суспільному, необхідна була попередня реєстрація. Наразі вона, на жаль, припинена. Ми чекаємо на сотню людей. Якщо ви не встигли подати заявку, ви зможете подивитися все у прямому ефірі на каналі UA Чернігів у Ютубі або на нашій Фейсбук-сторінці. Початок о 19:30, тож стежте за нашими оновленнями. Артем Щербак та Марія Сокол продовжать ранковий ефір на UA Чернігів. Наступний випуск новин дивіться о 8:00. Також повідомляйте нашій редакції про все, що вас цікавить, за номером 604-379, код Чернігова 0462. І ми дізнаємося про це більше. Дякую, що ви були з нами, і до зустрічі у наступному випуску.